Ось за цими дверима відбувалися громадські читання. Назва походить від формату заходу, оскільки самі спікери, а це історики, представники спорту, викладачі різноманітних навчальних закладів та молодь обмінювалися своїми знаннями щодо української символіки, її важливості та ролі в сьогоденні. Пропонувався як американський варіант спочатку ось під номером 3 за кількістю земель, кількість зірочок, або ж за кількістю слів, за кількістю літер у слові «Україна». Ось пропонувалося французький підхід геральдичний, тобто літера «У» або зашифрована «УНР». Історик Грушевський розробив власний герб, великий герб, я підкреслюю, на основі в центрі плуг як символ мирної праці, а також як відсилка до скіфської легенди про чотири дари, де був золотий плуг, золота чаша, сокира та золоте ярмо. Перше, що роблять окупанти, це знищують державні символи. Вони дійсно демонтували герби на всіх державних установах. Як ви гадаєте, навіщо це було зроблено? Дійсно, я з вами погоджуюся. На мою думку, це саме знищення української ідентичності у населення. Коли звучить гімн України, піднімається прапор. Коли встає весь зал, це важко передати словами. Тому у декого зі спортсменів сльози на очах, мурахи по шкірі. Це велика гордість за країну. Першокурсники Запорізького електротехнічного коледжу Сергій Богдашев та Артур Мимріков вперше відвідали подібний захід. Вирішили побувати на читаннях, аби більше дізнатися про історію. Прапор жовтий колір описує колосся, а синій – небо. І це описує свободу українців. Мені здається, що це було б цікаво кожному дізнатися про історію герба, тому що ми живемо в Україні, ми повинні знати про нашу Україну. Якби символік не було, то і народ не було, тому вона ж важлива. На твою думку, щоб тобі було цікаво вивчати історію, як треба її краще викладати? Можливо, не лекції, можливо, щось показувати, якісь слайди, якісь фільми. Можна було б об'єднати це разом. Пригласити якусь людину, яка була на цих подіях, розповідати та показувати фільм. Громадські читання «Тризуб. Державний символ України» відбулися в рамках другого етапу експерименту всеукраїнського рівня за темою «Система підготовки фахівців соціальної сфери до національно-патріотичного виховання дітей та молоді на засадах соціального партнерства» у 2017-2022 роках, який нині триває в Запорізькій області. Ми провели безпосереднє дослідження велике, в якому взяли участь понад 2500 освітян нашого краю. І серед тих питань, які сьогодні є нагальними в системі виховання, ті, кого ми опитували, тобто учні і педагогічні працівники, визначили перш за все гімн і прапор нашої держави. Треба створити умови, щоб символіка запрацювала, щоб вона перестала бути, знаєте, як якась старовина. Символіка нашої держави, зокрема герб, він виконує не тільки функцію представницьку держави, але це важливий, навіть найважливіший засіб формування особистості відповідального громадянина, патріота нашої держави. Дослідження самого Тризуба і пропаганди цих досліджень і найновітніших наших досягнень в науці історичній з цього питання, вони залишаються актуальними. Іде війна, українська держава постає вперше за всю її історію. Після Київської Русі не було нагоди мати власну державу. Ця боротьба нас на протязі століть. Це ще й боротьба символів, боротьба прапорів, боротьба культур, боротьба ментальностей. І ми саме тому сьогодні вважаємо вкрай необхідним
розповідати молоді про те, що ж саме означає наш герб. Подібні заходи планують провести і в наступному місяці. Нагадаємо, День державного герба в Україні відзначають 19 лютого. Саме цього дня 1992 року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого державного герба країни. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.